ми вимагаємо прозорості в формуванні тарифу, відкритості, прозорості. Будь ласка, виставте кожну цифру. Опишіть, з чого складається, як ви рахуєте, як складається цей тариф? Ми знаходимося на театральному майдані у Тернополі. Щойно тут розпочалося народне віче. Жителі міста прийшли сюди, аби висловити своє ставлення проти підвищення тарифів у міському громадському транспорті. Нагадаю, від учора проїзд у тролейбусах становить 5 гривень і у маршрутних таксі – 6. Приблизно там за 3 тижні до чи 2,5 тижні вводяться тарифи. А в нас як... Встановлення нових тарифів, наприклад, проїзд в громадському транспорті є необґрунтовані. Ті розрахунки, які дають перевізники, особливо приватні перевізники в маршрутках і автобусах, є дуже сумнівними. Скажімо, затрати на ремонт 35 тисяч гривень в рік на ремонт одного автобуса виглядає дуже вже натягнуті. Бо якщо далі будуть підвищуватися, от вже передбачено підвищення ще на 1 гривню з 20 грудня, то я думаю, що тарифний майдан буде продовжуватися. У нас в Тернополі найбідніша область, розумієте? У нас найнижчі заробітні плати. І це прекрасно знає голова. І це прекрасно знають наші депутати. Як таке можливо, щоб в Черкасах просили підняти лише з 4 до 5 гривень, і то голова стоїть на стороні громади і не дозволяє, і вже тиждень там вони собі не виїжджають чи виїжджають. Таке. Але голова сказав чітко, того не буде. Підняття цін для нашого рівня зарплат в нашому маленькому місті, це, я рахую, що це взагалі недопустимо. Тобто мотивує це все нерентабельністю, але якщо подивитися, скільки квитків видається людям, скільки не видається, це просто в прямому смислі крадіжка йде з бюджету, тих грошей, які мали би надходити. Я рахую, що для Тернополя 5 гривень – це для маршруток максимум, що може бути. Це просто максимум. А підняття там на гривню 2-3-4 – це недопустимо. Задорого для нас. Ми таке заплатив не отримаємо, що ми мали такі гроші платити. Вони на тих маршруток набрали, пускають одну за одною, пасажирів на стільки не вистачає. І гроші убіточні. Підвищують собі заплати, бо знаєш, що підвищують. І щоб ще на 10 гривень підняли, все одно буде убіточні. Виконком прийняв чергове рішення про підвищення тарифів. І ми вимагали, щоб це було максимально прозоро і відкрито. А в результаті прийняли це рішення дуже в такому закритому режимі, без жодного журналіста. І просто довели нас до відома, що тарифи підвищуються. Жодної прозорості, жодної відкритості не було зроблено. Нам навіть не повідомили перед оприлюдненням рішення саме висновок аудитору, якого вони найняли. Ми вже тільки після цього побачили, як аудитор рахує, і там дуже багато питань до цих розрахунків щодо громадськості. Взагалі не прийнято до уваги жодного побажання саме від громадських організацій, як це повинен бути формуватися тариф. За словами Олега Синовця, ніхто з представників міської влади на віче не прийшов. За нашими підрахунками, у зібранні взяли участь понад 3 сотні тернополян. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини.